Ну що, починаємо, так? Да? Всі готові? Тоді ще раз доброго дня. Може покласти ваш сюди? Так, у кого є там, ходіть сюди. Там того, що зручніше буде, щоб ви не тримали. Давайте ми, щоб не було як то предісторії і моєї там промови, щоб ми не втрачали часу, бо у нас час достатньо обмежений, мені час їхати на телебачення. Я хотів би, щоб ми все ж таки підвели певні підсумки роботи адміністрації, тому що це не тільки робота голови адміністрації, це робота всієї команди виконавчої гілки влади разом з представницькою, з депутатським корпусом і з депутатами минулої каденції. Тому я вважаю, що ця зустріч вкрай необхідна, а саме напередодні Нового року, тому що Полтавська область, як ніяка область, може похвалитися своїми і здобутками, і виконаннями тих завдань, які ставила сама перед собою, і ставила держава. Тому я готовий відповідати на запитання. Давайте перейдемо в такий формат, що цікавить сьогодні. Будь-по якому напрямку, будь-по якій галузі, будь-по якій ініціативі, те, що ми давали обіцянки ще на початку сьогодні поточного року, тому готовий відповідати на ваше запитання. Будь ласка. Яким тому ви давали завдання управління Міністерства внутрішніх справ та прокуратурі і казали, що корупція має певні прізвища. Де ці прізвища? Ну, сьогодні взагалі прерогатива щодо складової корупції лежить в форматі правоохоронних органів. Це і Міністерство внутрішніх справ, управління Полтавської області, це і прокуратура, і Служба безпеки України. Розумієте, сьогодні в форматі процесуального кодексу, да, не можна встановити ту чи іншу посадову, тим більшу особу, без вироку суду. Тому я думаю, що на ці запитання буде якісніше і фаховіше відповідати представники відповідних структур. Я хотів би, щоб все-таки розмова у нас була в форматі діяльності адміністрації, а не пов'язана з тим, що сьогодні не є прямої компетенції виконавчої гілки влади. Можу починати, знаєте, з того моменту, коли відбулося призначення остаточне Полтавської області голів районних адміністрацій. Ми повинні говорити сьогодні про мобілізацію, вплив мобілізації і, саме головне, про ту участь адміністрації в форматі участі людей, які поверталися по указу президента про демобілізацію. Давайте говорити про об'єкти, які будувалися і будуються сьогодні в Полтавській області. Тобто на такі позитивні речі, тому що ну, корупція, вона дійсно повинна бути сьогодні повністю викорінена, але це процес не одного дня. Що підґрунтям сьогодні для корупції це та система централізації, яка існувала і до сих пір існує, на жаль, в Україні. Ми сьогодні рухаємося по шляху децентралізації, і я переконаний, що саме ця адміністративна система дає змогу подолати ті негативні явища, які сьогодні є в нашому суспільстві. Чого ж я почав відповідати? Щодо децентралізації. Можете на цифрах сказати, що в 2016 році давайте почнемо з другого. Як можна сьогодні продати геологічний агробонівський будинок Крисова? Раз. Як можна продати будинок інтернат, там, де сьогодні лікуються, відбувається частина свого життя, люди, які, діти, які мають сьогодні певні фізичні обмеження? Тобто ми сьогодні говоримо про ті речі, які не зовсім зрозумілі для мене особисто. Бо сьогодні, якщо ми розглядаємо комунальні підприємства, це 90% підприємств, які потребують сьогодні фінансування з обласного бюджету і підтримка цих закладів. Тому що це соціальна складова, це складова інфраструктури області, на які повинна область витрачати гроші. Якщо ви кажете сьогодні про комунальні підприємства, водоканал, теплоенерго, Полтавафарм, то я хочу поміняти взагалі систему сприйняття
депутатами роботи комунальних підприємств, і звітність, і повноваження керівників даних підприємств. От я за останні 24 роки не пам'ятаю жодного разу, коли підприємство «Полтавафарм» звітувалося якісно і виконувало доручення депутатського корпусу на використання прибутку саме цього підприємства. А це є підприємство комунальної власності. Воно є власністю всієї громади Полтавської області. І я розумію своє моє бачення, і точно я буду за це лобіювати, щоб частина прибутків комунальних підприємств йшла чи на модернізацію комунальних підприємств, на так називаємо капіталізацію, чи на певні соціальні програми, які сьогодні повинні фінансуватися з обласного бюджету. Ми кажемо сьогодні про ціни на ринку ліків. Саме комунальне підприємство повинно бути інтервентом в стабілізації і пониженню вартості ліків. Саме це підприємство повинно сьогодні бути часткою фінансування тих ініціатив, які йдуть з боку Департаменту охорони здоров'я на безкоштовні операції чи на серцево-судинні системи там, чи інших ініціатив, які сьогодні відбуваються. У цьому є основний принцип комунального підприємства. Воно заробляє гроші для громади і використовує гроші для громади. А все, що сьогодні там закидається, хтось прийшов, хоче щось продати, повний абсурд, і я вам скажу, знаєте, від лукавого. Ми сьогодні повинні провести таку модернізацію і в управлінні комунальних підприємств, щоб ми чітко знали, це підприємство підпорядковане і оперативне управління чи адміністрації, чи майбутніх виконкомів тих чи інших рад. І саме депутатський корпус, громада управляє в тому числі і фінансами, які заробляють на цих підприємствах. Дивіться, от іншого варіанту, і це є не тільки європейський досвід, а світовий досвід. Ми сьогодні кажемо про подолання корупції. Саме децентралізація дасть максимальний ефект щодо подолання корупції. Ми кажемо сьогодні про передачу повноважень місцевим громадам. Ми кажемо про передачу коштів. Це абсолютно правильний і єдиний вихід в нинішній ситуації, яка сталася сьогодні в Україні. Це досвід. Нам не потрібно нічого видумувати. Громада заробляє гроші, громада їх використовує. Сьогодні саме адміністрація повинна взяти на себе функцію безпосередньо бачення регіонального розвитку і допомоги сьогоднішнім територіальним громадам якісно, фахово використовувати існуючі гроші і залучати гроші з різних джерел фінансування. Чи це за рахунок державного бюджету, чи це за рахунок міжнародних грантів, ну, будь-що. І в цьому роль адміністрації, яка допомагає, супроводжує і відповідає за якісне виконання тих ініціатив, які сьогодні потребують ці громади. От на наступний бюджетний рік з фонду регіонального розвитку ми сьогодні вже маємо змогу казати це впевнено, ми отримуємо майже 142 мільйони грошей на підтримку проєктів обласної власності і об'єднаних громад. Додатково в бюджеті 2016 року, в державному бюджеті, на 156 об'єднаних громад закладено 1 мільярд гривень на підтримку інфраструктури. Якщо ми сьогодні чисто арифметично порахуємо ці гроші, десь приблизно 7-8 мільйонів додатково отримують кожна об'єднана громада. Це той досвід і ті зобов'язання, яка брала на себе сьогодні держава. Тобто, крім грошей місцевого бюджету, крім грошей фонду регіонального розвитку, крім грошей, які сьогодні держава буде виділяти на капітальні видатки всіх регіонів, 1 мільярд на безпосередньо на підтримку територіальних об'єднаних громад. Тому наше завдання в цьому році максимально прискорити цей процес. Тому що дороги, первинна медицина, школи, садочки, культурні заклади, що стосується сьогодні надзвичайних ситуацій, все це в форматі відповідальності об'єднаних громад. Наше завдання – їх підтримати, їм допомогти методично і методологічно, і щоб вони відчули, що вони сьогодні управляють цим процесом. І саме цей процес унеможливлює сьогодні корупцію. Самі громади будуть слідкувати за кожною копійкою, яка буде використовуватися з бюджету громади, об'єднаної громади. Тому це єдиний правильний вихід, в тому числі і подолання корупції. Ну, ви
будівельні, загальнобудівельні роботи на протитуберкульозному диспансері сьогодні, буквально там день-два, майже закінчується. Але процес повноцінного запуску сьогодні протитуберкульозного диспансеру в тому форматі, який він запланований, і саме надання послуг з лабораторних аналізів, експертиз, хірургічного корпусу, відділення, це залежить від того, як швидко ми зберемо все обладнання, яке ще так 3 роки на тому було куплено попередньою владою для неіснуючого об'єкту. Тому я думаю, що місяць-два і ми закінчимо повністю зберемо по всій Україні, тому що частина обладнання знаходиться в Київській області, частина обладнання знаходиться у Львові, частина обладнання в якійсь іншій області. Тому завдання сьогодні стоїть під управлінням капітального будівництва зібрати це обладнання, змонтувати його, провести сьогодні з новими вимогами сертифікацію цього обладнання. Ми процес це трошечки затягнемо. Але я хочу так прозвітуватися, що з 24 об'єктів, які сьогодні були заплановані на фінансування за рахунок фонду регіонального розвитку і співфінансування з обласного бюджету і місцевого бюджету, виконано майже на 100%. Крім мосту через річку Хорол, місті Мира, це перехідний об'єкт, він буде завершений мостом, і загальна освітня школа міста Лубни, яка, на жаль, не встигла по використанню всіх очікам, державного бюджету. За рахунок того, що вони невчасно провели тендер, невчасно було розпочати фінансування, тому це єдиний об'єкт, який сьогодні плямує загальну картинку у використанні дітей. А так всі остальні громади, я їм дуже вдячний, дуже якісно підійшли до цієї, відповідально до цієї роботи, і всі 23 об'єкти будуть сьогодні розвідомлені і видані в експлуатацію. Це є школи, це є придбання швидких допомог, це є придбання шкільних автобусів, це і будівництво покрівлі в школах. Тут є різні об'єкти, тому тут я можу. Цей процес не завершився. Якщо я вам так додатково цю інформацію дам, тому що буквально на понеділок, 4 січня, у нас запланована нарада, саме питання переселенців в цілому і по використанню грошей міжнародних інституцій на атакування статусу. В понеділок буде інформація. Ні, інформація є попередня, але остаточно по використанню цих грошей, на 4 число ми будемо повністю це. А попередні можна? Ну, майже всі гроші сьогодні використані, і з тої кількості заявок, які подані, десь 80% вже потрібно. Інформацію додаткову. Так. По черзі. Тоді починаємо по черзі. Щодо кадрового укомплектування всієї виконавчої гілки влади, починаючи з обласної, закінчується район. Зроблено 100%. Сьогодні всі районні адміністрації укомплектовані кадрами. Щодо трьох хвиль мобілізації, вона проведена на четвірочку, тому що останнє плани мобілізації не виконані. Щодо реабілітації хлопці, які поверталися з Дом'ярку. Єдина Полтавська область, яка ініціювала, достатньо фахово провела і підтвердила так фінансово, і підтвердила дійсно з результатами того, що хлопці, які поверталися, пройшли реабілітацію в закладах відпочинку. Вони одночасно отримали і відпочинок, і лікувальну реабілітацію, і отримали те необхідне, починаючи зі статусу учасника АТО, до тих виплат, які надходили і з державного бюджету, і з обласного бюджету. Цією програмою було передбачено 7,5 мільйонів, на 100% ці гроші були використані. На наступний рік ця програма продовжується. Я щойно сказав по фонду регіонального розвитку, ми теж, крім одного об'єкту, виконали свої завдання перед державою і перед громадою Полтавщини. Є сьогодні позитивні результати в агропромисловому комплексі.
Що стосується рослинництва, тут ми, Полтавська область, дала в загальний кошик майже більше 5 мільйонів тонн зерна. У нас є сьогодні позитивні тенденції вирощування рослинних культур. Дещо ми так зменшили сьогодні показники по тваринництву, але область на рівні України займає перші, другі, треті місця по цих напрямках. У нас є негативна тенденція в промисловості. І це факт. І, на жаль, не все залежить сьогодні від формату, від повноважень сьогодні області. Буквально на минулому тижні ми збиралися з основними керівниками, власниками потужних і великих підприємств, а зосереджені вони в основному в Кримській часі, і проговорили наступний план дій. Поточний рік, який наступає, починаючи з того, що ми підписуємо меморандум про співпрацю і починаємо вимагати від Міністерства економіки загальних дій щодо підтримки саме промисловості як всієї України, так і, в частності, Полтавської області. Нам сьогодні потрібні державні замовлення, нам потрібна сьогодні допомога в орієнтації ринку збуту і продукції, яку сьогодні виробляють сьогодні наші підприємства. І, мабуть, головним із всього цього – це бачення розвитку промисловості в Україні. Тому що під час обговорення у мене таке було відчуття, що наші промисловці не знають, коли ж появиться світ в кінці тунелю. Так. Але, на жаль, сьогодні такої карти у наших промисловців немає. Ми починаємо на нашому обласному рівні певні кроки робити щодо міжгалузевої співпраці. Про що це мається? Якщо такі підприємства, як Юхрюківський вагонобудівельний завод, має кінцеву продукцію, яка надходить до кінцевого споживача, чи це вагони «Укрзалізниці», чи це вагони метро, мають в складовій своєї продукції десь 40% складових чи комплектуючих українського походження чи полтавського походження. Ми кажемо, що про те, що цей відсоток остальний ми повинні збільшувати за рахунок власних виробників. І в цьому заключається наша ідея. Тобто вони сьогодні на обласному рівні, на всеукраїнському рівні, ми хочемо так провести на площадці Полтавщини такий форум, де зібрати всіх промисловців, які сьогодні є в Україні, і подивитися на склад випускаємої продукції, що є сьогодні в арсеналі. І чи можна замінити імпортні складові випускаємої продукції на вітчизняні. Це перший етап. Другий етап, що стосується сьогодні отримання державних замовлень. Нема такого, можна так розуміння, але є сьогодні величезний спектр замовлень з боку Міністерства оборони. На підтримку сьогодні армії і на модернізацію технічної складової держава в цьому році заклала в державному бюджеті майже 100 мільярдів гривень. Ми хочемо подивитися, де участь місцевої промисловості в тих замовленнях, які буде розміщати Міністерство оборони. Це стосується і Національної гвардії, це стосується реформи медицини. От під час відвідування нашої обласної лікарні, коли відкривалося інтервенційне відділення кардіологічної медицини, ми подивилися, що часть обладнання, часть інвентаря, який сьогодні використовують в тому числі в охороні здоров'я, місцевого виробництва. Ми такі речі повинні підтримувати. Тобто локалізація сьогодні споживання українського повинна бути не менше, ніж 70-80%. Ми повинні навчатися споживати свої. Це є поштовх і підтримка вітчизняного виробника. Знаєте, за рік роботи важко сказати, що ми чому досягли. Ми 20, ну не ми, а взагалі от так сталося в Україні, що все, що стосується українського, воно знищувалося. Все, що стосується державності, воно знищувалося. Ми сьогодні на той стадії, коли ми відроджуємося як нарід. Ми в той стадії, яку ми сьогодні відроджуємо всю Україну. Ми повинні розуміти, що саме в співпраці, в порозумінні, в діалозі народжується щось. Ну, попереду великі плани, я думаю, що все в нас вийде. Але рік був продуктивний, він непростий,
Ті виклики, які ставить сьогодні суспільство, не всі виконані, в тому числі стосовно і корупції. Це стосується сьогодні і підняття рівня, соціального рівня мешканців Полтавської області, всіх українців. Ми кажемо, сьогодні ми багато не працювали в підтримці нашої промисловості. Але є з іншого боку позитивні моменти, які можна сьогодні хвалитися і казати, що ми не сиділи осторонь, ми були в процесі, ми сьогодні маємо такі-то здобутки. Я вважаю, що рік важкий, але продуктивний. Якщо продовження попередньої теми, то я можу почекати, а просто іншого характеру продовження теми. Одне задати, звісно, питання, які є сесію. Дивіться, я це історія таку з величезною бородою і повинна на деякі речі говорити абсолютно чесно і відкрито. Якщо підходити більш глобально і говорити про енергетичну залежність, ми повинні говорити, а що є в ресурсі сьогодні держави, щоб забезпечити цю незалежність. Якщо ми все-таки згадуємо сесію чи депутатську сесію минулої каденції, і говоримо про те, що виносилися на розгляд депутатів певні площі під видобуток дослідження Полтавської області певних там приватних структур, державних структур, то саме видобутку газу українського походження і лежить сьогодні енергетична залежність нашої держави. Багато відбувається спекуляцій навколо цього, але саме цей формат співпраці з нафтогазовими компаніями був відпрацьований депутатами не минулої каденції, а позаминулої і раніше каденції. Тобі ж є пакет документів, з якими заходить та чи інша структура, незалежно приватна вона, державна. Це правила так, абсолютно загальні і рівні для всіх щодо можливості отримання без проведення акціону дозволу на розробку документації, видобуток, дослідження тих площ, які сьогодні мають перспективу. Ми сьогодні в цьому році спромоглися розблокувати співпрацю з державною нафтогазовою компанією «Укрзалізниця». Можуть мені сказати, це дуже мало, чи це достатньо тих грошей, які сьогодні в угоді про співпрацю надійшли в Полтавській області. Класти певну кількість грошей у розвиток території по видобутку газу чи нафти, що забезпечить ті речі, про які я сказав. Відшкодую все, що там лежить в площині втрат чи з екологічної сторони, чи там інфраструктурної складової, то я не бачу взагалі прецеденту сперечатися і не давати на це дозвіл. Якщо ми сьогодні встановлюємо правила, а потім самі їх не виконуємо, тому ми тоді не зовсім серйозно виглядаємо для інвесторів і руйнуємо свої інвестиційні імідж. Якщо сьогодні обласна рада хоче переглянути правила, це їхнє право. Але правила для того і встановлюються, щоб їх виконували дві сторони. Ті, хто встановлює, і ті, хто на ці правила приходить. Я вважаю, що Полтавська область має унікальне право отримати додаткові гроші, обласний бюджет, як на розвиток інфраструктури, як на відновлення і на ремонт доріг, і на будь-які об'єкти, які сьогодні лежать в площині відповідальності тих чи інших громад. Це взагалі стосується будь-якого інвестора і будь-якої галузі. Від нас вимагають єдиного – встановіть правила, щоб вони були незмінними. Ми ж не можемо бути схожими на собаку на сіні, яка сьогодні каже одне, завтра інше, а післязавтра третє. Тоді жоден інвестор сюди не прийде. Тому що запорука успіху сьогодні будь-якої інвестиційної структури там, чи це області в тому, що ми сьогодні сідаємо до стіл перемог, встановлюємо паритетні правила, які сьогодні вигідні області, вигідні інвестору, і ці правила виконуємо. Це дуже просто. Мене і наших читачів цікаво, чи хочуть почути
освіту ваші дії як голови Масарської області щодо вашої репутації, вашої підтримки на місцевих комунських виборах Матковського. Потім ви відмовлялися, в принципі, спресу говорити про це в відео. Зараз ви можете пояснити, чому ви так зробили? Це не просто нелогічно, це алогічно, якщо я буду сам собі давати оцінки підтримці того чи іншого депутата. Андрій Матковський, член команди Блоку Петра Порошенка, «Солідарність» висувався єдиним кандидатом на посаду міського голови. Я член сьогодні команди, яка сьогодні є у владі, яка створена з трьох політичних сил. Це і Народного фронту, і Блоку Петра Порошенка, і партії «УДА», про те, що сьогодні вона висуває єдиного кандидата і висувала. Про яку оцінку ми можемо говорити? Щодо аптечок, я не бачу в цьому діозності, якщо ви кажете сьогодні про вірогідність підкупу, то на ці запитання повинен дати відповідь і правоохоронні органи, і прокуратура, Служба безпеки України, яка встановлює факт підкупу чи відсутність факту підкупу. Ще правильне запитання. Ви говорили, що ми знаходимося спільної мови із очільником міста Мамаєм. Зараз такі у вас стосунки, чи вдається спілкуватися з найбільшою? Після виборів я Олександра Федоровича Мамая привітав з перемогою на цих місцевих виборах і чекаю, що після проведення сесії, коли вже створиться робочий орган виконком, коли будуть призначені заступники, коли проголосують за тендери міської ради, ми все ж таки будемо налагоджувати ці стосунки, це абсолютно нормальний формат і тут немає яких певних особистих неприємств. Все, що стосується формату співпраці, дає позитивні результати. Всі конфліктні ситуації дають негативні результати. Тому я налаштований на співпрацю. Дивіться, остання хвиля мобілізації – це оцінка формальної діяльності прокуратури. Винкомів. Тому що просто виконати, сидячи в кабінеті, план мобілізації дуже важко. Потрібно спілкуватися, виїжджати там в громади, збирати збори, пояснювати сьогодні про обов'язки чоловічої статі по захисту території, територіальної цілісності. Це одна сторона. Друга сторона лежить в зобов'язаннях, які сьогодні бере на себе військове відомство щодо надання виконання необхідних зобов'язань, які сьогодні існують. Перше, після повернення хлопців з зони АТО, вони повинні там в певний термін отримати статус учасника АТО. Це відбувалося з певною затримкою. Що стосується виплат, це теж відбувалося з затримкою. І ці речі сьогодні мали, мабуть, несприйняття з боку населення Полтавської області. Тому я думаю, що... Ну і друга складова – це керівництво нашого обласного, і міських, і районів комісаріату. Все ж таки, вони сьогодні є тим, мабуть, комунікатором між армією і громадянським суспільством, довірою чи недовірою до цього відомства. Тому я вважаю, що нічого страшного не відбулося. Ті негативні явища, які в нас сьогодні є, ми будемо виправляти. І сподіваюся, що, по-перше, не буде додаткової хвилі мобілізації. З часом все ж таки є такі позитивні прогнози, що наступний рік він буде роком миру, закінчиться цей конфлікт. І ми почнемо займатися мирним життям. Сподіваємося на це. Друге питання щодо звернення і рішення Ради, звернення до Верховної Ради України щодо відставки уряду Арсенія Петровича Яценюка і взагалі
відправку його. Я б не хотів, щоб ми займалися певними спекуляціями і говорили про те, що тільки є ценюк. Вина в тому, що сьогодні не так швидко впроваджуються реформи в Україні. Якщо ми сьогодні кажемо про склад Кабінету міністрів, то не тільки Арсеній Петрович, як прем'єр-міністр, там приймають участь і є представники інших політичних сил, які входять в формат коаліції в Верховній Раді. І говорити про 100% відповідальність однієї людини – це було б більш некоректно і неправильно. Це абсолютно загальна відповідальність і Верховної Ради, і Президента, і Кабінету міністрів, на чолі Арсенія Петровича Яценюка. Більше того, я не вважаю правильним прийняття рішення Радою обласного рівня щодо оцінки діяльності уряду в форматі ініціювання відправки у відставку. Є сьогодні орган, який, перед яким звітується сьогодні прем'єр-міністр, де звітуються профільні міністри, де взагалі дається оцінка роботі Кабінету міністрів, це Верховна Рада України. Я хотів би, щоб кожен займався тим, чим він займається в певних своїх повноваженнях і відповідав за кожні свої конкретні дії. Я переконаний, що не так швидко сьогодні здійснюються реформи в Україні. Але є ряд об'єктивних причин, чому ми не можемо рухатися так швидко вперед. Останнє, будемо так, ситуація, яка виникла на Верховній Раді по прийняттю бюджету. Скільки там було спекуляцій, скільки було лобістських моментів, пов'язаних з пільгами чи не з пільгами. Але є сьогодні чітке бачення, чи ми всі зосереджуємося на тому, щоб держава відновилася, відродилася, і ми мали фінансовий документ на наступний фінансовий рік, чи все ж таки ми за закритими дверми займаємося відстоюванням тих чи інших приватних інтересів. І про це теж потрібно казати. Тому моє розуміння наступного плану. Я не вважаю 100% відповідальність особисто однієї людини за не такі швидкі реформи, які сьогодні здійснюються і вкрай необхідні сьогодні в Україні. Це загальна наша відповідальна функція і моя. Якщо ви маєте пана Томського, то він написав заяву по відтихання свого голосу з голосування, тому що він там, як пояснено, неправильно нажав кнопку. Давайте говорити про ту вертикаль, яка сьогодні має ця установа, це Державне геокадастр України і представник по Полтавській області, що це не 100% підрозділ, який сьогодні підпорядкований адміністрацією. Це перше. Друге, все ж таки, з моменту, коли я на посаді голови адміністрації, нам все ж таки вдалося зробити з мої свої точки ті проблемні питання, які існували до мого приходу на посаду. Ми розблокували майже 4 тисячі угод, які лежали в Держгеокадастрі минулі 4 роки. Тобто це ті 4 тисячі звернень наших громадян, наших земляків, які сьогодні, я вважаю, підпадають по певну дію корупції. Що саме затримання і створення певних умов, які наштовхували людей на ті чи інші речі, і є корупція саме в цьому виробництві. То, що сьогодні змінюється
третій керівник. Я вважаю, що саме в цьому напрямку ми не досягли тої прозорості і відкритості, якої сьогодні, ну, я вам чесно можу сказати, має адміністрація через свої департаменти управління. Мабуть, сьогодні все, що відбувається в відносинах земельних, повинно бути додано публічності, відкритості. Вони повинні бути сьогодні в загальному державному реєстрі інформації на вільні земельні ділянки. Якщо відбуваються аукціони, вони повинні проходити в електронному вигляді, без, ну, так, участі тієї чи іншої сторони. Це ті речі, які дають унеможливлювати корупцію. На сьогодні абсолютно всі закупівлі, що є в форматі відповідальності або державної адміністрації, проходять через електронні торги. І я хочу запевнити, що саме цей варіант унеможливлює корупцію. Саме цей варіант дає можливість закидати перевагу в кращі пропозиції по ціні і кращі пропозиції по якості. Ми повинні дивитися на учасників цих торгів, які мають певну історію, а не фірми, які реєструються за півроку до подання на пропозиції на отримання перемоги на ті чи інші об'єкти чи на ті чи інші закупівлі. Це процес. Але в форматі земельних відносин він, на жаль, для мене не зовсім відкритий. Я вважаю, що ця інформація повинна бути стовідсотково відкрита. Ми повинні знати, яка вільна земля сьогодні є в Полтавській області, яка виставляється на аукціон. З цього приводу ми не можемо говорити, а чому на сьогодні до кінця не задоволені бажання там, чи вимоги, чи права учасників АТО на отримання земельних ділянок. Ми кажемо, що на певних територіях немає вільної землі. Ніхто із нас сьогодні не може сказати, є вона чи немає її. І саме так відкритість інформації по вільних землях дає можливість нам ці речі реалізовувати. Друга складова – питання земельних відносин. От якщо ми дуже швидко почнемо процес формування територіальних об'єднаних громад, ми уникнемо і тієї складової, тому що не буде такого розуміння землі за межами населеного пункту. От кого сьогодні в розумінні, що це за землі, як вони повинні використовуватися і взагалі на які цілі ми можемо їх направляти. От 12 об'єднаних громад в цьому поточному році всіми землями, які входять в географію цього цих населених пунктів, будуть в розпорядженні цих об'єднаних громад. Вони самі будуть встановлювати орендну плату, взаємні відносини між власниками там, чи користувачами. Самі збирати будуть податки на цих землях. І будуть говорити, це багато зібрали податків чи мало зібрали податків. Тому, повертаючись до першого ключового питання по децентралізації, це той крок і там ці завдання, які ми повинні виконати не за 2 роки, які вона відвела держава по терміну, а максимально в цей рік. Я думаю, що сьогоднішні преференції і підтримка з боку держави, з боку обласної державної адміністрації, з боку депутатського корпусу на фінансову підтримку цих об'єднаних громад покаже ту різницю в розвитку тих чи інших територій. Ті, які сьогодні громад, які сьогодні до сих пір за межами цієї реформи, і ті, які сьогодні в форматі об'єднання. До речі, у 10 об'єднаних громадах є рішення Центральної виборчої комісії 26 березня відбудуться вибори міських, сільських, голів всіх об'єднаних громад. В цьому поточному році всі об'єднані громади будуть мати прямі бюджетні відносини з державним бюджетом. Я теж вважаю, що це абсолютно правильно. І не буде того принципу, як ви казали, да, що спочатку гроші збиралися всі наверх, а потім в залежності хочу, не хочу, дам, не дам, відбувалося фінансування безпосередньо в бюджетах місцевих. Саме на рівні об'єднаних громад гроші збираються і відбувається розподіл одразу на місцеві податки і на податки державного бюджету.
Тому наше єдине сьогоднішнє завдання – прискорити проведення саме цієї реформи. Та багато ключових проблем, які сьогодні лежать по щині невирішення, саме за того, що сьогодні ми можемо швидко рухатися в цьому напрямку. Я думаю, переконаний в тому, що чим скоріше ми зробимо ці кроки, чим швидше будуть об'єднуватися громади, чим більше буде отримати повноважень місцеві органи самоврядування, тим краще будуть саме вони жити. Повірте мені, як ніхто краще знає, як провести сьогодні оптимізацію заходів освіти на тих територіях, де відбулося там об'єднання. Саме громади будуть визначатися, де зробити базову школу, а де зробити школу початкову, одночасно з дошкільними закладами, де залишити будинок культури, де зробити там пункти первинної медицини. До речі, я, якщо повертаючись до медицини, хочу додати от своє враження від того, як повинна сьогодні фінансуватися медицина за рахунок обласного бюджету чи місцевого бюджету. От, дуже вразливо, я вам раджу, ми можемо таку зроботу там, хто був присутній на відкритті інтеграційного відділення, подивилися, наскільки високий рівень медицини на Полтавській області, саме на вищому рівні. Сьогодні змінилася філософія надання медичних послуг. Якщо ми кажемо про критичні речі, там, чи інфаркти, чи онкозахворювання, чи будь-які серйозні проблеми, які виснують у людей, то саме на рівні сьогодні найвищої медицини лежить надання якісних і вчасних послуг. Тому я хотів би, щоб депутати сьогоднішньої каденції з розумінням підійшли до цього питання. Ми тут повинні почати дуже потужно фінансувати наші медичні обласні заклади. От, як приклад, на минулому тижні під час відкриття ми побачили, що та установа там прилад, який сьогодні проводить операції на сосудах, на серці, він не працює тиждень. За день проходить до 30-40 операцій на цьому столі. Цей стіл має по віку вже 9 років, він морально, технічно застаріє. Вартість його столу, який дає можливість продовжити і зменшити смертність від серцево-судинних захворювань, коштує 980 тисяч доларів. Майже 25 мільйонів гривень. От ми повинні прийняти для себе серйозне відповідальне політичне рішення. Депутатський корпус, ми. Чи ми хочемо сьогодні зменшити смертність цього захворювання, це інфаркт, інсульт? Чи хочемо все ж таки виділити гроші і дати можливість сьогодні давати цю допомогу? От у нас в Полтавській області, я не знаю тенденцій по інших областях, рівень захворювання серцево-судинних захворювань значно зріс. А саме молодий інфаркт, якому сьогодні встановлено під час операції, це 24 роки. І сьогодні не потрібно боротися за ліжко міста. Тому що саме головне, за певний термін, який кажуть медики, ми повинні довести хворого до такої лікарні, до сучасної, і врятувати йому життя. Отак стоїть питання. І саме в сучасному обладнанні існує відповідь на ці запитання. Тому що просто лікувати інфаркти, інсульти пігулками – це недоцільно, і саме головне – неефективно. Після певних операцій на судинах сьогодні можна сказати, що це проводиться сьогодні на високому рівні Полтавської області. Чисельні смертності, це захворювання, зменшується на 30%. Це завдяки тому, що є такі сучасні обладнання, є такі сучасні лікарі, фахові лікарі, які дають можливість сьогодні витягувати з того світу наших. Ще раз.
я вам чесно кажучи кажу, я до сих пір не бачив остаточної редакції державного бюджету. От немає сьогодні на відкритих сайтах, потрібно почитати, тому що за цю ніч, мабуть, разів 6 чи 7 мінялися так, десь якісь редакційні правки, від яких залишить так, основа тієї чи іншої так, ініціативи, чи тієї чи іншої позиції державного бюджету. Така ж ситуація сьогодні і з професійно-технічними училищами. Тобто багато сьогодні нерозуміння від того, що ми не бачимо остаточну редакцію державного бюджету. Давайте її подивимося, тоді так будемо про це говорити. Але не саме головне по ліжкомісцям і по стаціонарах. Є сьогодні чітке розмежування, що повинно відбуватися на рівні екстреної допомоги, що повинно відбуватися на рівні операбельності, і скільки часу там повинна людина знаходитися, і все, що стосується її подальшої реабілітації, де воно повинно відбуватися. Тому ми сьогодні кажемо про те, що наскільки нам необхідний стаціонар в тих закладах, де відбувається операція. От буквально після шунтування чи встановлення стендів на судинах, людина на третій день може виходити і переходити в інший рівень медицини, де отримує повну реабілітацію. Тому казати сьогодні, скільки там повинно бути ліжко-місць в кардіо там, відділенні чи в іншому такому спеціальному відділенні, ну, важко сказати. Наскільки сьогодні спроможне обладнання дати змогу вилікувати всіх, які сьогодні це потребують. Тому завдань дуже багато. Але користуючись нагодою, я хотів би закінчити нашу сьогоднішню зустріч більш позитивними і добрими речами і словами. Хочу кожному з вас побажати, щоб наступний рік все ж таки став роком миру, тому що від того, наскільки ми збавимося від цієї проблеми, буде залежати, наскільки ми швидко будемо рухатися і в форматі реалізації тих реформ, які сьогодні стоять перед суспільством. Я вже закінчую, тому це вже все на наступний раз. Ще одне дуже важливе. У мене в час. Ми подивимося, що швидко використовувати. Мені ще доїхати потрібно. Ми там Коли ви були народним депутатом України, у вас було 32 помічника. Зараз деякі з них обіймають керівні посади. Це Бойко Катерина Валеріна, заступник начальника відділу забезпечення діяльності керівництва апарату Полтавської обласної адміністрації. Керівник фірмату Ігор Рамазанович, не пропонував на посаду в Полтавській митниці. Волошинський Євген Романович, генеральний директор Полтави. Пашкоївна Станіславівна, начальник головного територіального управління юстиції Полтавської області. Пісоцький Андрій Анатолійович, заступник голови Полтавської обласної адміністрації. Сухоставець Андрій Володимирович, був керівником там певний час державного підприємства. Чому питання? Гульєнко, перший заступник голови Корятинської, Матюшенко, голова Галицької районної державної адміністрації, Коваленко, голова Миргородської районної адміністрації. Питання в чому? Скажіть, будь ласка. Надання дітей, керівник інституту. Так, в чому питання? Це ви працевлаштували, можна так сказати, чи люди саме... Це на громадських засадах люди, які сьогодні є помічниками і радниками голови обласної державної адміністрації. Ні, вони єдина... були помічниками народного депутата, зараз вони на керівних посадах. Це ви на ці посади лобіювали, чи ні? Це не оплачуємо посади. Як це можна лобіювати? У мене була створена своя команда, яка сьогодні разом зі мною перейшла сьогодні в виконавчу структуру. У нас єдина посада, яка оплачується сьогодні, це Бойко Катерина Валеріївна, яка є на посаді. Всі остальні на загальні засади. Безкоштовно. Пісоцький працює безкоштовно зараз. Як радний глава адміністрації? Ні, керівні посади вам я піймаю. Керівник апарату, ваш заступник. Так вони, ви хочете розказати про те, що вони вчора були радниками, а сьогодні стали керівниками? В чому є логічність? Ну, по суті, ваша команда зараз підтримує та, яка підтримує раніше, ваша команда, вона зараз працює біля вас. Так.
цінових працевлаштовував, можна так сказати. Ви пропонували на голови Миргородського району державної адміністрації, Гатівської, заступником голови Пирягатівської. Ну, звичайно. А чому, ну, ви казали, що будете обговорювати посади, кого ви пропонували, але ми так і не побачили, кого ви ще з ними пропонували до адміністрації президента? Я не зрозумів питання ваше. Якщо ви кажете про Матюшенка Олексія Володимировича, то дійсно він був призначений на посаду голови адміністрації Гатівського району в 2014 році. З ким я повинен бути обговорювати призначення керівника апарату обласної державної адміністрації? Якщо почитаєте, почитаєте мої персональні обов'язки як керівника області, то там написано «одноосібно призначає». Я відповів на ваше запитання. Я вибачаюсь, але в мене вже часу немає. Ви заявили про те, що готові вийти з пати під потяг через закриття залізничних тікарів. Ромадан взагалі. Хто під потяг? Жителі Ромадан і Рудень. Через закриття залізничних тікарів. Що ви зробили для того, щоб вимагати соціальні авторитети на населених місцях? Чому, за словами Віктора Лисака, зокрема в Рубінці, дві лікарні на район це багато, а 200 безробітних людей через закриття, зокрема, залізничної лікарні – це нормально. Що робити з ну, якщо ви кажете про Гребінківську лікарню у залізниці, яка в цьому році передана на баланс Гребінківської районної ради, і той процес, який відбувався відшкодування коштів і переведення частини субвенції, тому що Гребінківська районна лікарня обслуговує ще дві області, і там виникала певна заборгованість за виплатою заробітної плати. До сьогоднішнього часу виплати виплачено 100%. Сьогодні стоїть наше завдання, що робити з цією лікарнею. От ми в постійній дискусії, чи створити там на базі цієї лікарні реабілітаційний центр, чи все ж таки виділити кошти співфінансування районного бюджету і обласного бюджету і переробити цю лікарню на житло, чи віддати на інші цілі. Це дискусійне питання. Але дві лікарні для Гребінського району, я вважаю, що це забагато. Будемо шукати можливості працевлаштування. В районі ще не лікарня. Дивіться, я вам ще раз повторюю. Лікарня «Укрзалізниця» обслуговувала виключно працівників «Укрзалізниці» і трьох областей. Під це обслуговування був набраний штат. Якщо ви сьогодні скажете, що сьогодні до цього часу ми не вирішили це питання, це лежить не тільки повноваження глави адміністрації. В цьому повинні бути зацікавлені і Укрзалізниця, і Міністерство охорони здоров'я. От ми сьогодні не можемо зрозуміти, що з цією будівлею чотириповерховою робити. В залежності від того, який ми знайдемо шлях профільності даної будівлі, буде залежати в тому числі і доля цих працівників. Якщо все ж таки ми спроможемося зробити на тій території центр реабілітації, в тому числі учасників АТО, то автоматично ці люди будуть працевлаштовані в цьому центрі. Якщо це буде інший профіль цієї будівлі, тоді будемо шукати можливості працевлаштувати цих людей. Але це те ж сама ситуація і там. Це були узлові лікарні, які обслуговували величезну кількість людей. Тому під це обслуговування були набрані ці штати. Тому це не тільки моє там бажання чи небажання. Ми хочемо абсолютно всіх працевлаштувати і забезпечити гідну заробітну плату. Я розумію, наскільки важко сьогодні людям жити з думкою про те, що завтра в них не буде роботи. Це моя в тому числі відповідальність, але не тільки Головка Валерія Анатолійовича. Це відповідальність сьогодні «Укрзалізниці», яка формально підписала наказ і передала, ви отримуєте. І ми півроку билися сьогодні з міністерством, щоб перевести частину субвенцій на відшкодування заробітної плати і віддати все ж таки ці гроші людям, які працювали певний час. І ми це досягли цього, це зробили. Дякую. Шановні журналісти, я вас запрошую випити по келиху шампанського. Можна я з келиху шампанського запитання витрачу?
Нагоди святкування Нового року. На Майдані перед будівлею збирають підписи за вашу недовіру і... Я вам бажаю міцного всім здоров'я. Валерій Анатолійович, не ігноруйте, будь ласка. Я всім бажаю затишку. Я хочу, щоб наступний рік був роком миру, благополуччя, щастя, добробуту в ваших родинах. Все саме-саме найкраще вам. Будь ласка, приємно. Так щодо недовіри. Прошу вас. Майдан стоїть, по суті, через вас. Наступаючим Новим роком. Розвиток кожного ранку просипався. 30 грудня минулого року ви під час брифінгу сказали, що будете звітуватися щомісяця з журналістами. 3 липня на запит ресурсу «Слово і діло» редактор Нової Полтавщини повідомив, що Валерій Головко регулярно зустрічається з представниками полтавських ЗМІ і звітує про свою діяльність. Однак зустрічі через низку причин не висвітлюються через засоби масової інформації. З якими ЗМІ ви зустрічаєтесь регулярно? І з усіма. Що є за причини, що ваша діяльність не висвітлюється? Висвітлюється абсолютно кожного дня, кожного понеділка, кожного вівторка. Всі ЗМІ присутні на апаратних нарадах. Хто хоче? Да, хто хоче. Хто не хоче, вибачаюсь, це ваше право. Але давайте все ж таки на позитиві. Яценюка будемо закінчувати. Не звільнять? А? Яценюка не звільнять в 16-му році, як ви думаєте? Ну, почекайте. А то ще місяця будуть такі зустрічі? Приходьте на апаратні наради. Всі питання, які стоять сьогодні на порядку денному, на те, щоб сьогодні розвивалася Полтавська область, розглядаються, обговорюються, приймаються по ним рішення. Просто зустрічі такі, що місяця не повністю. Справа в тому, що шампанське і цукерки за приватні кошти. Без шампанського, не треба шампанського. У нас кожного четверга відбувається брифінг, де звітується керівник департаменту інформаційної політики, з ним приймають участь інші департаменти, які сьогодні висвітлюють свою діяльність. Ми регулярно спілкуємося з громадською радою при облдержадміністрації. Тобто у нас є постійний діалог. Вся інформація, яка вам необхідна, є на сайтах адміністрації. Будь ласка, заходьте, дивіться. Це ж ваше бажання. Те, що ви не хочете бачити позитивно, це ваші справи. Ви ж шукаєте негативне. Ви не хочете, щоб вас критикували, але владу... Так, будь ласка, критикуйте. Я ж не проти цього. Критикуйте. Ви знаєте, що сказав Філарет, він, коли приїжджав в наш Успенський собор, відвідував Полтавську область? Давайте навчимося любити один одного, допомагати один одному, жити в розумінні, в братерстві. Це ж не просто слова, це слова з Біблії. Ну, так і ми допомагаємо виконувати ваші обіцянки. Ми нагадуємо. Слухай, не потрібно мені допомагати, я їх сам виконую, всім свої обіцянки. Давайте на позитив. Ви виходили, яке найближче свято зустрінемо з Богданом з Мазепою. Зайдемо в Мазепу. Ми чекаємо сьогодні хоча б одного засідання сесії міськради, на якому вони виділять юридично ту земельну ділянку, там буде встановлений пам'ятник. Розумієте, без земельної ділянки ми не можемо отримувати дозвіл ГАСКО. Ми не можемо почати будівельні роботи. Все, що стосується формальних сторін, в тому числі фінансування на влаштування цього фундаменту, гроші є. Одне рішення Полтавської міськради. Все, з наступаючим Новим роком. Ви виходили на площу перед ОТА, аби дізнатися, чому проти вас збирають підписи. Дякую. Там же ж ділянку виділили, там нібито старе рішення якесь є. Є, нема. Нема? Так, давай, поїхали, бо часу немає.